Доброго дня, шановна громада! Ми знаходимося на території підприємства «Артмаш» і позаду мене стоїть лінія гранулювання. Підприємство «Артмаш» спеціалізується на виготовленні ліній розсипного комбікорму і гранульованого комбікорму. Продуктивністю максимальна лінія, яку ми можемо вам запропонувати щодо гранульованого комбікорму, це до 3 тонн гранули на годину. Є прості лінії, є лінії, які вже обладнані в нас парогенераторами. І ми можемо вам запропонувати абсолютно різну лінію, яку ми можемо з вами погодити, розробити проект і вам її встановити. Ззаду мене стоїть наша середня, дуже популярна лінія, які вже продані десятки по Україні і не тільки по Україні. І давайте я трошечки розкажу вам, з чого состоїть дана лінія. Дана лінія складається. Підготовка комбікорму. Підготовка комбікорму проходить за рахунок ось такої от пневматичної дробарки з шлангом, поліуретановим якісним італійським шлангом довжиною 10, 15 або 20 метрів. Ви вже погоджуєте з менеджером. Дана дробарка, чим вона відрізняється від інших дробарок? Насамперед вона відрізняється тим, що метал, який перебиває зерно, це метал Хардокс. Ми за нього багато говорили, і це являється шведська, ізносостійка, дуже добра сталь, яка має супер властивості щодо стирання. Тобто дробарка має величезну довговічність. Далі є ось такий бункер, з якого ви можете працювати, є пневмошланг, по якому ви працюєте, є, звичайно, амперметр, є сигналізація, пульт шафа управління всією лінією. Подріблене зерно поступає через ось таку вертикальну трубу і поступає у вас в наш змішувач. Змішувач в нас горизонтального типу. Мотор стоїть на 7,5 кВт. Мотор дробарки, підкреслюю, 22 кВт. Змішувач горизонтального типу на 2000 літрів, 2 куба. І він розрахований на тонну комбікорма. Взагалі підприємство «Артмаш» робить два види на сьогоднішній день змішувачів. Це змішувач на тонну 2000 літрів і змішувач на 2 тонни 4000 літрів. Ззаду мене стоїть змішувач, ще раз підкреслюю, на тонну комбікорма. В нас зверху стоїть циклон і стоять аспіраційні мішки, які зупиняють подріблений поток повітря з зерном і його направляють в змішувач. Змішувач у нас має дуже гарну однорідність продукту, і вимішання йде до 95% однорідності продукту. Змішувач у нас обладнаний системою масловприску. Ось я хочу показати, як вона працює. Шланг в бочку. Обично це люди використовують 1000 літрів такій ємності масла. І ось тут набрали відповідну кількість масла. Вам потрібно там 10 літрів, 20 літрів, 15 літрів. Нажали кнопку і масло впорскується через форсунки в сам змішувач. І воно все це вимішує. Далі вимішаний комбікорм, який підготовлений з гарною однорідністю, в нас висипається в шнек дозованої подачі. Шнек дозованої подачі також в нас на 2000 літрів, трошки більше. Він приймає весь цей комбікорм, він іде двоголовий, і ви працюєте з 2 грануляторами. Працюєте з 2 грануляторами, 2 гранулятора біля мене стоять на 22 кВт з конічними роликами, що дуже суттєво впливає на знос матриць і самих роликів. Конічні ролики мають однакову швидкість по наружному і по внутрішньому діаметру, і воно працює значно краще, ніж прямі циліндричні ролики.
Трошки хочу розповісти про шафу управління. Шафа управління, шафа керування всією лінією. Це контролер, який ви вводите рецептуру вашого комбікорму. Із цим контролером працює дробарка, працює сигналізація. І стільки інгредієнтів, скільки вам потрібно, вас іде через контролер, виключається дробарка, спрацьовує сигналізація. І вас тут видно ваги, видно повністю все. Ви можете вносити там 9 рецептів по 9 інгредієнтів. І з ними працювати дуже зручно. Один раз внесли, і оператор собі працює, знає, що скільки буде сигналізація і таке інше. Далі, ті мотори, які в нас нагружені і мають нагрузку, вони забезпечені амперметрами, по яким ви бачите нагрузку. Наприклад, ось тут амперметр виведений на дробарку. Дробарка 22 кВт. Обладнання, те, яке в нас нагружене, воно забезпечене амперметрами, по якому оператор завжди бачить нагрузку, ту чи іншу. Наприклад, мотор 22 кВт на дробарці ви не маєте перевищувати 41 ампер току. В лінії встановлені 2 гранулятора по 22 кВт кожний, якими ви регулюєте подачу на пульті управління через частотні перетворювачі. 22 кВт гранулятори в нас матриці ми даємо від 2 мм стартовий комбікорм до 6 мм. Або можемо навіть давати вісімки. Но вісімки в нас практично ніхто ніколи не замовляє. Тобто гранулятори, ця лінія, вона предназначена для відгодівлі бройлерної курки. І гранулятори забезпечені матрицями 2 мм і 3 мм. Гранулятор забезпечений моторами 22 кВт по 1500 обертів, 42 ампера їхня номінальна нагрузка, до якої можна працювати. Гранулятор забезпечений якісними підшипниками. В основному ми ставимо Японію або Чехію, НТН. ЗКЛ. Ми використовуємо такі бренди підшипників. Він забезпечений гіпоїдним редуктором, майже немає в ньому шуму. Що ще? Продуктивність. Продуктивність по грануляторам. 22 кВт, якщо ми беремо двійку, це 400-500 кг на годину. 22 кВт трійка, це 600 плюс кг на годину. 2 гранулятори працюють в парі з таким транспортуючим шнеком. Шнек забирає гарячу гранулу в норію. Якщо вам потрібно законсервувати матрицю, чи якщо вам потрібно прогнати матрицю, в нас на такому шнекі є ось такий от піддон. Ви піддон опустили донизу, внизу ви поставили якусь ємність і спокійно, щоб не засоряти шнек, щоб вам на курку, на вашу птицю не попала якась інша сировина консервуюча чи там жирний комбікорм, ви ось таким лотком без проблем переміщаєте його в іншу ємність. Лоток відідвинули, запустили гранулятори і чиста гранула вам іде в норію. Гаряча гранула, яка виходить з наших грануляторів, вона по-любому має пройти охолодження і просіювання. Для цього на підприємстві Артмаш є 3 види охолоджувальних колонок. Перший вид – це охолоджувальна колонка ОКПГ 1000. Вона розрахована на тонну плюс гранул охолодження при любій погоді. Охолоджувальна колонка, вона має нержавіючу норію. Як ви бачите, ми зараз повністю в охолоджувальні колонки ставимо нержавіючі норії. Це вічна норія, яка вам буде служити дуже довго. Тому що практика показує, коли ми ставимо норію з простої сталі, вона служить, на жаль, кілька років, тому що іде конденсат, іде пара і метал ржавіє. Тому норія, загрузочна перша норія, зроблена повністю з нержавіючої сталі. Охолоджувальна колонка, ви можете замітити ті елементи, які взаємодіють з гарячою гранулою, вони також зроблені з нержавіючої сталі.
Стоїть ємнісний датчик, піднімається гранула, ємнісний датчик крутиться, якщо гранула його блокує, автоматично відкриваються шлюзи і гранула транспортером подається в просіювач. Охолоджувальна колонка в нас розрахована в автоматичному режимі. Вона працює в автоматичному режимі. Якщо ви хочете освободити цю колонку, в нас є функція ручного очищення вашого охолоджувача. Кнопку нажали і все воно висипеться повністю в транспортер. Якщо у вас виключили світло і вас по якоїсь причині ви не можете скинути гранулу з колонки, в нас предусмотрен ось такий от механізм. Ви крутите цей механізм, відкриваються шлюзи і гранула у вас повністю освобождається і охолоджувальна колонка стає чистою. На охолоджувальний комплекс в нас іде шафа управління окрема, повністю, яка управляє норією, охолоджувачем, транспортером, просіювачем. Ось іде ось така зручна шафа управління. Гранула, яка потрапляє на транспортер, далі вона йде на просіювач. Просіювач у нас забезпечений в основному мілким ситом, але сито воно йде змінне і ми можемо давати різний отвір в ситі. Сито йде самоочисне. Стоїть щітки, які, коли крутиться барабан, коли крутиться сито, щітки очищають його від пилу, від бруду і повністю пилюка попадає на шнек і шнек цю пилюку вигружає. Якщо потрібно, ми можемо забезпечити виход пилюки, щоб зразу автоматично йшов шнек подачі. Тоді у вас буде абсолютно безвідходне виробництво. Та пилюка, яка просіялася, впала вниз, попала на шнек дозованої подачі, і шнек дозованої подачі опять вам подав цю пилюку в гранулятори. Отже, на цьому наша лінія завершена, але не зовсім. Ми можемо без проблем лінію продовжити. Наприклад, вже просіяна гранула, чиста, холодна, вона може далі транспортуватися за рахунок норії чи транспортера, наприклад, в вашу ємність накопичувальну. Або, наприклад, ми можемо ставити транспортер чи норію зразу на кормовоз, який у вас їздить на вашій фермі. Або ми можемо забезпечити вас норією і ваговим дозатором, де ви можете фасувати гранулу в якісь певні мішки чи туди, куди вам потрібно. Отже, якщо ви займаєтеся виробництвом комбікорму, чи ви хочете займатися виробництвом комбікорму, чи розсипного, чи гранульованого, будь ласка, звертайтеся на наше підприємство. Ми вам забезпечимо проект. Ми вас забезпечимо повністю обладнанням або модернізацією вашого обладнання. Ви будете мати повну технічну підтримку і запчастини. Ми реалізували сотні проєктів і реалізуємо ваш проєкт. Звертайтеся і ми будемо раді вам допомогти. Всього найкращого!